Данило Гетьманцев, народний депутат «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Данило, дякую, що приєднуєтеся. Хочу, щоб ви прокоментували рівень і масштаб фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, тому що Палата представників минулого вечора проголосувала за виділення 40 мільярдів доларів. Це навіть більше, ніж просив Офіс президента Сполучених Штатів. Там було 32 мільярди. Щедрість американців, як ви можете її пояснити? І, власне кажучи, що означає ця сума зараз для підтримки України? Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Насправді, дійсно, це дуже велика допомога, безпрецедентна велика допомога. Але ми, з іншого боку, повинні розуміти, що це далеко не всі гроші, які підуть до нашого бюджету. І це гроші, які спрямовуються в тому числі і на підтримку американської економіки, яка виготовляє ті чи інші товари, які так чи інше можуть бути використані в Україні. Це також допомога, частини цієї допомоги підуть на наших партнерів. Тобто ми не можемо сказати, що в нашому бюджеті завтра опиниться 40 мільярдів і ми їх будемо витрачати. Це абсолютно не так. Я чула вчора від експертів, які говорили, що згодом мають бути оприлюднені документи, які саме статті витрат цих грошей будуть як фінансуватися. От як ви прогнозуєте, левова частка – це все-таки буде воєнна допомога, гуманітарний напрямок чи економічний, той, про що ви говорили? Левова частка – це буде військова допомога, безперечно. Також вони виділять кошти країнам-партнерам на отримання біженців, на витрати, які пов'язані з біженцями. І лише невелика частина прийде до нашого бюджету або посередковано через Міжнародний валютний фонд, або безпосередньо. Вчора ми так само обговорювали цифру у 15 мільярдів доларів допомоги сумарно від Сполучених Штатів. Це до вчорашнього голосування і європейських партнерів. Але мені пояснили, що це така неофіційна збірна цифра, яку політики підвели калькуляцію і просто озвучили. Чи можете ви її підтвердити чи спростувати? І що, як вона була витрачена? Чи вже витрачена, чи ще ні? Дивіться, ну якщо ми з вами будемо говорити про ті гроші, які виділені на сьогодні в Україні, це більше 10 мільярдів. Знову ж таки, це ті гроші, які виділяються загалом на всі потреби, в тому числі і це в першу чергу це зброя, боєприпаси, але те, про що ми говоримо, ну от зараз у нас сума, яка необхідна для фінансування видатків бюджету нашого, це десь 5-7 мільярдів на місяць, які ми не фінансуємо за рахунок власних надходжень, які нам необхідно отримувати від партнерів. Ця сума, вона збирається досить складно. Якщо ми говоримо про цей місяць, то ми зібрали десь 4,5 мільярди для фінансування наших потреб. Це і утримання армії, це і соціальні видатки, це все те, що фінансується за рахунок нашого бюджету. Ну і ще одна дуже важлива тема – це зовнішній борг. Окрім військової допомоги, ленд-лізу, Америка готова підставити надійне плече Україні. На цьому економічному фронті нещодавно були заяви речниці Білого Дому, що заява стосувалася того, що Америка зробить усе, аби ми впевнено тримали планку, і частина нашого державного боргу так само буде розглядатися. І я не знаю, як економічний термін цей звучить – фінансуватися, пробачатися, переформатовуватися. Поясніть цей напрямок. Дивіться, ну, перше, треба почати, що це дуже чутливе питання. І ми з вами, я особисто, як посадова особа, не можу робити жодних заяв щодо списання чи реструктуризації державного боргу. Тому що будь-які такого роду заяви, вони підривають довіру до наших ОВГЗ, тобто до наших облігацій, які ми щовівторка Мінфін розміщує, і ми збираємо чималі кошти за рахунок цього фінансування. Тому
точно це не та тема, яка може обговорюватися публічно, і точно ми не можемо давати нашим майбутнім інвесторам в наші цінні папери сигнал про те, що якісь ці борги будуть списані. Україна буде відповідати по всім своїм борговим зобов'язанням. Це абсолютна правда. Але з іншого боку, безперечно, і перемовини, і робота з нашими партнерами йде в різних напрямах, в тому числі і в тому, про який ви щойно говорили. Ну, якщо взяти цифру 59 мільярдів доларів зовнішній борг України, то не все там цінні папери, є зобов'язання і перед міжнародними організаціями, які давали кредити, зокрема Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, і цифри ці відомі, вони публічні. Не будемо чіпати цінні папери. В цьому напрямку можуть бути якісь зміни щодо переговорів з Світовим банком і Міжнародним валютним фондом? Міжнародний валютний фонд виділив вже нам 1,4 мільярди. Він відкрив спеціальний рахунок трастовий, на якому будуть розміщуватися кошти, зібрані країнами-членами Міжнародного валютного фонду на допомогу Україні. І Міжнародний валютний фонд робить дуже багато, аби нам забезпечити фінансування, в тому числі і наших видатків. До речі, ті гроші, які виділені Міжнародним валютним фондом, вони якраз і використовуються на сьогодні для фінансування видатків. Так от, знову ж таки, з Міжнародним валютним фондом ситуація така сама, як і з урядами відповідних країн. Ми не будемо говорити і не будемо робити заяви про те, що, скажімо, ми будемо щось списувати чи відмовлятися, чи про якісь умовні дефолти, технічні дефолти. Прошу включити все-таки камеру, щоб ми вас могли бачити. Я розумію, що вам телефонують і ви відключаєте, але давайте спілкуватися. Я не виключаю, це автоматично виключається. Я розумію, так. Тому я так от акуратно прошу вас включити камеру знову. Почула я вас щодо Міжнародного валютного фонду, але ж Україна платить по своїм борговим зобов'язанням. Я знаю, що платіж останній був на початку травня. Яка це була сума, якщо можна озвучити її, скажіть, будь ласка. Я не буду озвучувати суму, яка була, але дійсно так, ми виконуємо зобов'язання свої вчасно, в тому числі перед кредиторами. Так само від вас є два ньюзи, медіа вже вас цитують. Перший стосується IT-сфери. Ви коментували те, що українські IT-шники попри війну зараз продовжують працювати і розвиватися, нарощують клієнтську базу. Розкажіть, будь ласка, про це і про українську металургію. Які пільги там від Сполучених Штатів для того, щоб ми розуміли, що принаймні ці сфери на плаву будуть підтримуватися? Дивіться, дещо різна ситуація з металургією і з IT. Якщо IT дійсно може працювати віддалено і війна менше заподіяла збитки галузі IT, і ми можемо говорити про те, що правовий режим дії Сіті, який запроваджений нами був ще до війни, він має досить позитивний вплив на розвиток цієї галузі. Більше того, особисто віце-прем'єр цифровізації Михайло Федоров працює над тим, аби залучити інвестиції в IT-галузь, аби створити умови для того, щоб айтішники працювали, і ми маємо певні успіхи на цьому напрямі. З іншого боку, якщо говорити про металургію, то безперечно тут ситуація гірша. Набагато гірше, ми маємо з вами великі втрати галузі. На сьогодні, якщо ми маємо, до війни експортували десь 20 мільйонів тонн металу, то на сьогодні третина або 8 мільйонів ми вже втратили у зв'язку з тим, що зруйновані виробничі потужності, в першу чергу в Маріуполі. Ми маємо надію на те, що в Запоріжжі перезапустяться металургійні комбінати, але це знову ж таки залежить від військових дій, від ходу військових дій. Разом з тим, безперечно, для нас є досить позитивним сигналом те, що Сполучені Штати знімали квоти, знімали мита
на продукцію нашої металургійної галузі, і це класно, і це те, що повинно її підтримати. Тому це можна вітати. До речі, так само можна вітати і аналогічне рішення Євросоюзу щодо взагалі скасування на рік квот. Ви знаєте також, що це рішення було прийнято, і це є абсолютно позитивним сигналом для інтеграції нашої економіки в економіку ЄС. А на сьогодні вся наша економічна політика будується на тому, аби інтегрувати Україну в ЄС економічно, аби включити наше виробництво в виробничі ланцюги ЄС і забрати в Україну частину доданої вартості, яка раніше вироблялася в Євросоюзі. Чим більше у нас буде рівень переробки, чим більше у нас буде доданої вартості вироблятися на території України, тим ми будемо з вами багатшими, і економіка буде стабільною. Сьогодні в новинах була інформація про те, що в Європейському Союзі зараз вирішують, як забезпечити поставку продукції з України, зокрема олії, зерна і всього того необхідного, що, власне кажучи, що по угоді з асоціацією ми маємо поставляти до Європейського Союзу і на світові ринки, попри те, що порти зараз заблоковані, інший шлях зараз шукають європейські політики і експерти. Що ви думаєте про це? Наскільки вони стурбовані тим, що ця недостача може вплинути на загальний продовольчий ринок світовий? Безперечно, вплине. І про це є вже прогнози навіть на рівні Організації Об'єднаних Націй. Дійсно, логістична проблема, це є проблемою номер один можна сказати, взагалі в нашій економіці, якщо говорити про сировинну складову, бо ми з вами не перевозимо залізницею навіть десятої частини того, що ми перевозили через порти, через море. Є на сьогодні, я не буду знову ж таки розкривати деталі цих проєктів, але є декілька дуже перспективних проєктів, які дозволять нам значно підвищити обсяг сировини, яку ми вивозимо з України, і дати можливість аграріям продавати її за кордон за валюту. Інформація про те, що буде примусово вилучено об'єкти права власності Російської Федерації і резидентів на території України, передано у відповідний фонд. Сьогодні Кабінет міністрів доручив Мінекономіки розробити порядок передачі. Ми вчора обговорювали цю тему, і експерти ставили низку питань, на які ні вони не знали відповіді, і вони не почули ми відповіді. Як будуть визначатися, які об'єкти є об'єктами права власності Російської Федерації, їхніх резидентів? Є багато бізнесів в Україні, досить відомих, в яких є частка доля Російської Федерації. От наскільки цей процес може бути чистим, прозорим, для того, щоб не налякати ринок, не налякати інвестора, і справедливим водночас? Ми називали певні банки, ми називали там компанії зв'язку в Україні, які працюють. Як ви можете пояснити цей процес? Дивіться, насправді нічого складного тут нема. У нас є відповідний закон, який діє вже зараз. Це відповідно до цього закону ми націоналізуємо підприємства, які належать Російській Федерації безпосередньо. Їх не так багато, але до відповідного закону внесені вже зміни. І президент повернув зі своїми зауваженнями цей законопроект до Верховної Ради. Ми, я думаю, що найближчим часом його проголосуємо, він дасть можливість націоналізувати підприємства не тільки безпосередньо Російської Федерації, а й також ті підприємства, які належать резидентам РФ. Складається список. Список передається Кабінету міністрів, список відповідно передається до Ради національної безпеки та оборони, приймається відповідне рішення, і зазначені підприємства націоналізуються і згодом або продаються, або експлуатуються, управляються державою. Я прихильник того, що державі не потрібні ці підприємства, вони повинні бути реалізовані, а гроші спрямовані на відшкодування збитків, які заподіяні агресії. Як держава Україна убезпечить себе від міжнародних судів у зв'язку з тим, що представники цих компаній і власники можуть подаватися, захищаючи свою ділову активність і ділову репутацію, якщо можна про це говорити? Це одне із найскладніших юридичних питань.
цього процесу. Наші юристи, наше Міністерство юстиції працює над тим, власне тому і законопроект був повернутий з зауваженнями президента до Верховної Ради, аби врахувати пропозиції, в тому числі Міністерства юстиції, щодо процедури націоналізації цих підприємств. Я не виключаю подібні спори, але з нашої точки зору є також правова позиція, яку ми відстоюємо на міжнародному рівні. Хочу з вами поговорити ще про санкції, які накладені на Росію. Вже тривалий час вони діють, і ми вже можемо аналізувати певні результати чи не результати цих санкцій. Люблю слухати економістів, які без політичних оцінок дають сухий економічний звіт того, що відбувається в Росії у зв'язку з цими санкціями. Я розумію, що санкції не накладалися всі одночасно, тому що це пролонгований процес і механізм тиску, поступового тиску на Росію. Це вже зараз треба визнати. А друге, треба зрозуміти, що санкції – це не лише там брендований модний одяг, дорогі гаджети і так далі, а це обрізання постачання високотехнологічних бізнесів, комплектуючих, насіння, ліків, фактично тих речей, які тримають економіку в хорошому стані. Ви написали про те, що санкції починають діяти на енергетичну галузь, зокрема на видобуток нафти це починає впливати. Я так розумію, що це пов'язано з технологічними моментами, з деталями, з можливостями безперебійно налагоджувати видобуток. Ви як людина-економіст, як оцінюєте в повному обсязі дію цих санкцій? Дивіться, у нас є прогноз. Останній прогноз дає Росії мінус 10% ВВП. І, безперечно, ми навіть при введенні енергетичного ембарго не можемо розраховувати на те, що економіка Росії впаде, і ми будемо мати там в Москві маніфестації з закликами змінити владу, що для нас було найкращим варіантом, найкращим виходом з цього. Насправді Росія втрачає гроші, і санкції виконують основну мету, на яку вони, власне, і спрямовані, якщо відмовитись від ілюзій. Вони знекровлюють економіку, вони знекровлюють бюджет, а отже вони знекровлюють армію. Ми по своєму бюджету бачимо, наскільки дорогою є війна, і такою ж дорогою вона є і для Російської Федерації. Тому питання про джерела фінансування є питання номер один будь-якої війни. І якщо ми знекровлюємо економіку Росії, ми не даємо можливість їм фінансувати агресію чи значно скорочуємо ці можливості. Тому я хотів би, щоб ми з вами не сприймали санкції як щось таке однозначне, як якусь ядерну бомбу економічну, яка зруйнує економіку РФ в один момент і її більше не буде існувати. Цього ніколи не буде. Санкції – це така ж саме війна позиційна, яку ми зараз ведемо з вами на сході з збройними частинами РФ. Таке саме протистояння, важке, тяжке, щоденне, але жодна санкція сама по собі не зможе зробити щось неймовірне. Ми набираємо сьогодні критичну масу, аби у агресора було менше грошей на війну. Те, що в Росії губернатори складають повноваження через санкції, це сьогодні новина, ЗМІ її повідомляють. Я не знаю, наскільки дійсно це пов'язано з санкціями чи з якимись там політичними моментами, тому що кажуть, що губернатори йдуть із тих регіонів, які є найменш лояльними до Путіна і до Єдиної Росії. Це політика, на вашу думку, чи економіка? Я думаю, що політика. Я думаю, що політика, і я не переконаний в тому, що ми повинні чи можемо діагностувати на рівні того чи іншого рішення посадової особи РФ вплив чи то санкцій, чи то економічної ситуації в Росії, чи якихось інших рішень.
Я думаю, що, на жаль, на сьогодні підтримка військової агресії в РФ є достатньо високою. І це, ну, певні такі очевидні речі, які ми також повинні визнати, і ми повинні не можемо закривати очі на них. Але з іншого боку, ну, в 14-му році, 1914 році також були маніфестації на підтримку Миколи ІІ, і було дуже патріотичне піднесення в Російській імперії щодо початку війни, але все це завершилося в 17-му році достатньо для імперії, для царя достатньо сумно. На сьогодні події розвиваються набагато швидше, світ став швидшим, тому, власне, ми і повинні працювати кожного дня, аби наблизити крах, остаточний крах політичної системи Російської Федерації. Але це не буде завтра. Вчора так само Кабінет міністрів України проанонсував, що на час воєнного стану ціни на газ, ціни на електрику, платежі, які важливі для українців, будуть заморожені. Доцільність воєнного часу тут не місце ринковим умовам і не місце ринковим цінам. І як ви це оцінюєте? І на вашу думку, ну, українців довго привчали до того, що треба платити по рахунках, розумієте? А тут знову це все заморожується. Ваша позиція щодо цього процесу? Я вважаю, що ціни повинні бути ринковими. Це навіть не обговорюється. Ми повинні з вами врешті-решт і запустити ринок газу, і ми повинні з вами забезпечити ринкове ціноутворення на енергоносії. А разом з тим, це точно не можна робити під час війни. І війна, як, до речі, і пандемія, є тими обставинами, в яких, на які уряд повинен реагувати з точки зору забезпечення населення, відходячи від ринкових умов, беручи на себе додаткові зобов'язання щодо фінансування видатків, які зменшують і тягар, і навантаження на споживачів, на простих людей. Тому я абсолютно підтримую позицію уряду. Війна – це той період часу, коли ми повинні брати як держава на себе додаткові зобов'язання. Ну і ми, звісно, з експертами обговорювали ваше повідомлення про те, що податкова в квітні перевиконала план надходження бюджету на 6%. Ви навіть назвали цифру загальну, порівняли її з квітнем минулого року. Така віртуальна дистанційна дискусія. Експерти кажуть, що цього не може бути, тому що війна, тому що економіка падає, підприємства не працюють, митниця недостатньо платежів дає в бюджет. Вони не розуміють, як може відбутися перевищення податкових надходжень. Можете пояснити? Ну, давайте розберемося. По-перше, митниця істотно недовиконала бюджет. Там десь 20% виконання плану мирного. А податкова дійсно на 6% перевиконала. І перевиконала рік до року. І якщо ми говоримо про перший квартал, то у нас істотне перевиконання. Я не буду говорити про, ну, скажімо, про всі нюанси, за рахунок яких це було забезпечено, але скажу одне, що дійсно ми консолідували, акумулювали всі резерви, які є в державі. Дуже сильно допоміг бізнес, переважна частина якого, тобто заплативши податки наперед, дійсно сплачує податки вчасно і сплачує податки наперед. Разом з тим, з іншого боку, є підприємства, які працюють в абсолютно мирних регіонах, але не подають декларації з посиланням на війну і не сплачують податки з посиланням на війну. І це є неприпустимим, бо війна якраз це той період, коли ми повинні сконцентрувати всі резерви і забезпечити перемогу. Тому бізнес веде себе по-різному. Переважна частина є дуже патріотичним, і я дуже вдячний. Низький уклін тим, хто виконує свої обов'язки попри все.
Але з іншого боку, безперечно, ми повинні відпрацьовувати тих, хто ну, зловживає, відверто зловживає війною для того, аби щось не сплатити. Ну що ж, ми витримали велике інтерв'ю з вами, пане Данило. Дякую, що ви дефіцит часу. Дякую вам. Я розумію, що дефіцит часу, але спасибі за те, що приділили його нашому каналу інформаційному марафону. Данило Гетьманцев, народний депутат «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податків, митної політики.